Друге таємне життя для брухту. На Черкащині чиновники районної адміністрації списали з балансу начебто неробочі автомобілі, утім замість утилізації автівки виставили на продаж як цілком справні. До кінця минулого року ці гаражі разом із технікою були на балансі Кам'янського районного управління освіти. Його розформували, а все майно передали відділу освіти ОТГ. Та там хвалитися багатим спадком не стали. Мовляв, від району громада отримала лише старенький ГАЗ-53 та автобус. Вся інша техніка ще до розформування управління пішла на металобрухт. Наскільки мені відомо, те, що я останній період чув, їх було 3 автомобілі. Два автомобілі середини 80-х років випуску, які списані були районною радою на металобрухт. А це автомобіль, який за віком найстарший. Успадкована вантажівка нерухома. Їй бракує акумулятора і стартера, пояснює механік Василь Ганука. У цьому гаражі він пропрацював понад 30 років, тож усю техніку знає як свої 5 пальців. Чоловік розповідає, на металобрухт район списав 2 ГАЗ-53 та УАЗ. Ці ж машини одразу впізнає на світлинах з майданчика електронних оголошень. ГАЗ-53. Пожалуйста, цей автомобіль стояв у цьому гаражі. Його реєстраційний номер СА-1449 АВ одного, другого СА-СА-2021 АВ. Їх другого немає. Ці оголошення про продаж техніки на початку січня виставив працівник ДСНС Ігор Соколюк. Два навчальні автомобілі ГАЗ-53 теж серед лотів чоловіка. У телефонній розмові продавець запевнив, уся техніка в робочому стані. Проте без документів. Вони без документів. Без документів, так? Проблем, скажімо так, якби і взагалі таких не було. Просто що вони стоять довго. Ну вони списані, вони я не знаю, як їх оформляти. Ну, а чекайте, їх списали, бо чому? Бо з ними щось не так? Бо час їх не пройшов. Та після цієї розмови оголошення про продаж техніки зникли з майданчика, а сам продавець заявив, що жодної техніки не реалізовував. Райрада та управління освіти у Кам'янці вже розформовані. Її колишній голова запевняє, як списана і утилізована техніка знову ожила і гадки немає. Вони здані на металобрух. Я знаю одне, ми згідно закону, те, що потрібно згідно всіх правил, ми їх через рішення сесії списали, в ДАІ їх зняли з обліку і здали на металолом. Процедуру ми всю витримали. Це питання вже зацікавило обласну прокуратуру. Відкрито кримінальне провадження за фактом привласнення майна. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.